номер, з яким ви найчастіше грали. Тому разом з нашим партнером від вболівальників, від клубу, це подарунок з днем народження. Тому давайте поаплодуємо, дякуємо вам. Дякую, це залишиться на пам'ять, буде в самому найкращому місці. Данило, вітаю. Наскільки сильно вплинула невдача в матчі з Шахтарем на нашу команду? Ну, звісно, програвати ніхто не хотів, але так склалася гра, що при рахунку там 2-1 і отримали таку червону картку, і хлопці трошки засмутилися цим, не змогли втримати далі емоції, тому програли. Що говорили тренери після попереднього туру та на чому, можливо, робили акцент? Це такі вже помилки і така інформація внутрі команди, тому не можу вам сказати. Я вважаю, що ми зробили, подивились на наші ошибки, подивились і треба виправлятись. І я думаю, що в матчі з Оболонью ми це доведемо. Наступний суперник непоступливо Оболонь. Чим ця команда відрізняється і чи розбирали гру майбутнього опонента? Так, вже почали розбирати суперника. Суперник дуже гарний в плані оборони, дуже компактний. Тому зараз дивимося їхні такі слабкі місця, де ми можемо знайти наш успіх. Кривбас повертається на домашній стадіон після тримісячної перерви. Тож, які очікування від зустрічі з болівальниками? Ми теж цього чекали, що повернуться вболівальники. Я думаю, що як і для нас, як і для них, хочемо зробити цей день позитивний для Кривбасу і будемо намагатися все для цього зробити. Дуже раді, що вболівальники повертаються. Головне, щоб, як знаєте, щоб не було сирен. І щоб вони отримали задоволення від повної гри, і щоб ми радували результатом.